Сьогодні з нами в каві про сенси Леся Самойленка. Леся, я хотіла сьогодні розпитати про ваші громадські ініціативи. І перше питання, враховуючи тематику нашої зустрічі, в чому сенс вашої діяльності? Сенс в тому, що ми в певний момент зрозуміли, що ми не погоджуємося з тим станом речей, який існує наразі в нашій державі. У мене дитина з інвалідністю, ви вже мою історію знаєте, і дякую вам за те, що завжди висвітлюєте ці напрямки. Дуже соціально важливі, вважаю, тому що без висвітлення і неможливо поширення належної інформації. Сина звати Ігор, йому вже зараз 14 років, і поставили йому діагноз аутизму в 5 років, і він не розмовляє, має серйозні порушення у розвитку. І в певний момент ми починали все всередині, все в сім'ї, і ми якось зосередили всі зусилля на тому, щоб знайти вихід, знайти певний етап. Це батьки всі фактично проходять дітей з інвалідністю, пошуку чарівної таблетки, як же все ж таки, щоб знайти вирішення, щоб його, скажімо так, всі шукають, як привести до норми. Да? І в певний момент, на жаль, дії такі інформаційні можливості і все ж таки взагалі знання про цей діагноз були дуже на низькому рівні в нашій державі. І ми вже знали про те, що як допомагати лише коли йому було 9 років. Насправді це належна робота, саме, скажімо, педагогічна з дитиною. І в певний момент ми зрозуміли, що Ігор, він потребуватиме постійної підтримки протягом всього життя. І ми зрозуміли, що концентруючись тільки на власній дитині ми нічого не змінимо. Тобто ми не вічні як батьки, і ми зрозуміли, що потрібно щось змінювати, і взагалі змінили ідеологію свою. Ми почали розуміти, що потрібно взагалі починати по-іншому сприймати те становище, що в нас є, самим змінюватися, і це реально. Ми почали створювати насправді і об'єднувати однодумців, тому що ми зрозуміли, що тільки об'єднуючи зусилля можна досягати якихось змін і успіхів. І зрозуміли, що ми не погоджуємося, що нашу дитину не беруть до школи, що таких самих дітей, як Ігор, не беруть до школи на навчання, що чому ми маємо там, скажімо, якесь відчуття провини мати. Ми такі самі, як всі, просто трошечки в нас якісь певні потреби інші, так як дитини нашої потреби інші. І насправді люди, які відрізняються, люди з інвалідністю, вони такі самі, як ми, але трошечки по-іншому можуть сприймати світ, і трошечки інший рівень підтримки їм потрібен. І взагалі дуже багато можна почути, що кажуть, будемо толерантними, будемо добрими один до одного. Насправді, тільки тоді, коли інакшість буде сприйматись нормально, якщо люди, незалежно від того, чи інвалідність, чи якісь вподобання, чи переконання будуть не виділятися і не якимось чином не угнітатися іншими там більшістю, да? А тільки тоді ми можемо говорити про те, що буде формуватись справжня толерантність. Якось так. Скажіть, як це працює сьогодні? Чого ви досягли? Сьогодні, насправді, взагалі, знаєте, порівнюючи те, що ми починали і що існує в нашому суспільстві сьогодні, все ж таки відчуття радості, відчуття, знаєте, і страху, певно, тому що ми розуміємо, що це суспільство, воно буде набагато краще вже для діток, які народжуються тільки зараз. Да? І насправді я не розумію, наскільки буде, наприклад, такого віку дітям, як Ігор, ще буде в нашому суспільстві. Насправді буде дуже складно ще нашому віку дітей. Але, по-перше, я бачу про те, що таких дітей перестали так боятися. Тобто вже боятися інші. Тобто дуже часто, коли ми ходили, і, наприклад, там дитина чи на візку йшла, чи наш Ігор починав себе не так поводити. Дуже багато поглядів, якісь зауважень було, дуже багато якихось негативу було. А насправді, нещодавно був такий випадок влітку, коли мене чоловік гуляв з Ігорем і поїхав на велосипеді до озера. Ігор стояв на березі і почав автостимуляцію, тобто махати ручками, щось вигукувати.
І компанія молодиків почали там робити зауваження і доволі якось агресивно висловлюватися. Потім один з цієї компанії сказав: «Стоп, я бачив цього хлопчика, в нього аутизм». І, ну, ця агресія припинилася. Тому що, ну, чому? Тому що насправді дуже часто агресія виникає, коли людина щось не розуміє. Я розумію, що види агресії теж різні бувають, але дуже часто це пов'язано з нерозумінням, з недостатністю інформації. Є страх, чого це так відбувається, і зрозуміло так. Скажіть, які основні види діяльності вашої організації? Що ви охоплюєте? Щодо видів діяльності, це, так, це освіта, тобто це розвиток інклюзивної освіти. Взагалі, скажімо, у нас і на рівні міста, і на рівні держави, тому що ми зараз почали співпрацювати активно з центральними органами виконавчої влади і вносимо пропозиції щодо змін до законодавства, які доволі гарно приймаються і враховуються при прийнятті нормативно-правових актів. Це спортивний напрямок, це дуже такий важливий напрямок, як спеціальна олімпіада України. І ми якраз на Вінниччині теж розвиваємо цей рух, тому що це теж можливість розвитку і доступність для людей, які мають порушення розумового розвитку. Тому що доволі часто такі діти просто залишаються за таким бар'єром щодо доступності до розвитку у спорті. Це взагалі поняття змін оцих методик надання допомоги таким дітям. Тобто дуже багато зусиль спрямовується на залучення фахівців для навчання інших. Причому фахівців не таких, які, скажімо, в теорії це знають, а фахівців, які практики, які дійсно з практичної точки зору і з отих сучасних, да, знань вони зможуть розповісти, як допомагати таким дітям. Зараз відкрито підлітковий клуб, інклюзивний підлітковий клуб, де проводяться теж заняття для дітей, соціалізація. І ми все ж таки з таким напрямком працюємо, як розвиток інклюзивного середовища, і до занять запрошуємо не тільки дітей з інвалідністю, а дітей, ну, чи молоді, да, дітей молоді без інвалідності. І співпраця в різних напрямках, тобто це знову ж таки напрямок соціалізації. Ми розуміємо, наскільки батькам, котрі зіштовхнулися з такою проблемою, да, коли народжується дитина з інвалідністю, ми розуміємо, наскільки це фінансово складно. І куди б ми не пішли, зараз немаленькі кошти коштують, щоб кудись там дитину повезти, щоб, ну, навіть піти на заняття. Це дуже для багатьох, для великої кількості батьків це стає недоступним. Тому дуже таким великим напрямком, яким ми також займаємося, це доступність до цих моментів, до якихось розваг, до проведення часу, дозвілля. І щоб це було доступно мінімальними якимись витратами, бо взагалі, ну, в більшості це безкоштовно проводиться. Це проведення щорічних літніх таборів, корекційно-розвиваючих таборів. Все ж таки спрямованість корекційна, тобто щоб під час цих таборів ми все ж таки і займалися, і навчали батьків, як займатися з дітьми, щоб це була групова робота. І це теж, наприклад, якщо говорити про такі табори, які проводяться в інших містах України, це дуже дороговартісні табори. Це ми говоримо про суми, там за тиждень занять це може бути 15 тисяч і вище гривень. Тобто, ну, якби для невеликої кількості, скажімо, це доступно, або якщо батьки просто викладаються з останнього, щоб потрапити туди. Тому саме ми теж наша діяльність спрямована на організацію таких от моментів. І знову ж таки просвітницький напрямок, це теж дуже важливий для нас напрямок. І щорічно ми проводимо акцію 2 квітня до Міжнародного дня поширення інформації про аутизм. Розповідаємо, що це за люди, чому вони себе так поводять, як розпізнати аутизм, що з цим робити, куди можна звернутися. Проводимо акції ще з метою об'єднання. Тобто під час проведення таких акцій більша кількість людей дізнається про, ну, такі родини, таких дітей, і вони теж, це, ну, така, скажімо, ще побічна дія, що люди, які долучаються до проведення акцій, вони теж стають частинкою, знову ж таки, нашого колективу, і дуже часто ми вже розуміємо, що це, ну, як єдина родина. Зустрічаємося, і ми відчуваємо, там, яке це для нас щастя, ми відчуваємо затишок і таке родинне коло.
Скажіть, як залучаються батьки взагалі в цей процес? Чи це складно? Наскільки складно з батьками? Ви знаєте, коли ми починали нашу таку діяльність, було дуже складно, тому що дуже багато закритих було таких родин. Ми намагалися об'єднатися з родинами дітей з такою ж нозологією, дізналися навіть там, скажімо, правдами-неправдами контакти інших батьків. І ми декілька раз телефонували і попали декілька раз на таку дуже доволі агресію серйозну, що чого ви телефонуєте, а в мене все добре, а взагалі, яке ви маєте право там телефонувати. Ви знаєте, ми якось відпустили цю ситуацію і були однодумці, якби декілька буквально людей, декілька мам. І ми просто почали діяти, просто почали працювати, думати над тим, як змінювати ситуацію. У нас почалося все ж таки з процесу інклюзивної форми навчання. І нашим таким велетенським проєктом – це створення можливості навчання, інклюзивного навчання для дітей, які не розмовляють, зі складною формою аутизму. І вперше, фактично, це один із перших таких експериментів в Україні, взагалі в нашій державі – це створення можливості інклюзивного навчання для дітей складної форми аутизму за допомогою ресурсних класів. І якраз відкрито було двері шкіл, і після цього такого експерименту було зрозуміло, що такі діти теж можуть навчатися, і відкриті двері, скажімо, і для інших вже родин, які з цим зіштовхуються. Я розумію, що складнощів дуже багато, і інколи можна зіштовхнутися з тим, нам складно і нічого не змінилось. Насправді, про те говорять, мабуть, люди, які не розуміють, як було раніше. Тому що зараз абсолютно інша ситуація. Зараз є певна політична воля, як би там не було, я розумію те, що дуже багато речей робиться, скажімо, як вже інклюзивна політика, навіть ті самі моменти, що, скажімо, хтось по-різному ставиться до моментів, як проваджується інклюзивна форма навчання, але я розумію, що якби вона не була так в такій різкій формі, вона би ще там 100 років впроваджувалася. І ті додаткові види підтримки, які зараз є, вони дуже важливі для того, щоб діти почали сприйматись. Навіть виділивши держава ці кошти, які пішли на підтримку дітей, які на інклюзивній формі навчання, вони дуже цікаві такі побічні ефекти, які я зараз бачу, що це створило конкуренцію між виробниками. Які почали видавати адаптовану літературу, якісь нові види допоміжних матеріалів. Раніше це були одиниці, якби вони не були зацікавлені, а це зацікавленість, яка спровокувала фактично кращі якісь матеріали, знову ж таки, для розвитку дітей. Інший момент такий, що сприйняття. Все ж таки, ця тема на слуху, і коли ти починаєш розповідати і говорити про те, що є такі діти, я розумію, що вже розуміють. І дуже цікаво, що раніше, коли ми говорили інклюзивне середовище, і всіх так в більшості виникало питання, що це якісь все ж таки архітектурна доступність. Так, це елемент архітектурна доступність, але дуже часто я вже чую, коли відповідають інклюзивне середовище, це там, де комфортно всім. І це правильна відповідь. Тому що це рівність і включеність кожного життя соціуму, там, де людина проживає. Тому можу сказати про те, що складнощів дуже багато. Насправді ми ще знаходимося на інклюзивній формі навчання, і я розумію, що ситуація для старшого покоління дуже складна, і коли ми говоримо про дітей з комплексною важкою такою інвалідністю, так як мого сина, таких дітей насправді дуже багато, то в країні ще абсолютно альтернативне не створено. Тобто я розумію, наскільки це ще складна робота, знову ж таки, нам попереду і таким самим активістам, я як і нам. Я правильно розумію, що головною умовою для розвитку такої дитини все ж таки має бути, щоб у дитини були батьки. Як це відбувається, якщо дитина знаходиться в закладі, не свободи. Чи доступні їй взагалі ці всі програми, альтернативи? Ви знаєте, перше була нещодавно, тільки почула від колег назву інтернатів, які називають заклади на свободи. Насправді так, це страшне доволі питання. Мабуть, коли спілкуєтеся з іншими батьками і в спілкуванні між собою, коли ми розмовляємо саме батьки дітей зі складною інвалідністю, ми розуміємо, що якщо не стає нас, наших дітей
просто там, ну це правда, просто б'ють, тому що ніхто не буде гратися з проблемною поведінкою, з підбором там якихось методів, які допомагають дитині. Немає часу. Коли знаходиться дитина в такому закладі, там багато таких дітей, ну людський фактор зіграє роль, тому що насправді порівнювати і всіх ставити під одну лінійку не можна, тому що є дійсно люди, які зацікавлені, є педагоги, які зацікавлені і працюють, але насправді альтернатива моєї дитини дуже страшна, так само, як і інших діток, які мають складні порушення розвитку, тому і ще немає. От про деінституалізацію, яку говорять на державному рівні, це теж дуже складне питання. І ну, мені страшно навіть уявити, що відбувається з дітьми, тому що коли дитина знаходиться маленька, вона ще знаходиться там в інтернатних якихось структурах чи там будинку малятка, чесно кажучи. Мабуть, для того, щоб відповісти на це запитання так достовірно, це, мабуть, потрібно було там побути і промоніторити якісь моменти такі, ну, знаючи, яка реальність, ну, це страшно навіть уявити собі зараз. Чи думали ви над цим, чи є якісь альтернативи для... Я знаю, що у вас на спортивній, в вашій організації, на спортивні заходи, на спеціальну олімпіаду ви запрошуєте інтернати зі всієї Вінницької області. І для цих дітей це одна єдина поїздка на рік, кудись вирватися, побачити, поспілкуватися з іншими дітьми. Для них це таке свято. От ми знімали цей процес, вони там дуже раділи. Отак, наскільки ви бачите вирішення цієї ситуації? Як це має бути? От, можливо, я не знаю, кожній дитині, яка знаходиться сьогодні в інтернатній системі, потрібно призначити якусь опіку. Якусь родину, в родину її помістити. Чи це взагалі можливо? Чи є такі люди, які готові цим займатися? Взагалі, зараз на державному рівні в цьому напрямку ведеться робота, яка стосується не тільки дітей з інвалідністю, а в принципі дітей, які позбавлені взагалі опіки, піклування, діти-сироти, які знаходяться в інтернатних закладах. Це система, яка створюється наставництво патронатних сімей. Але мене дуже так застереження таке є, чи все ж таки готові будуть працювати з дітьми з інвалідністю, да, оці системи, які реформи зараз, які відбуваються. І чи закладений туди компонент саме роботи, особливостей роботи з дітьми з інвалідністю, тому що особливість така доволі серйозна є, особливо коли ми говоримо про дітей з поведінковими порушеннями. Яка систематична робота потрібна для того, щоб це створити? Тобто це що? Це навчання в медичних вузах, педагогічних? Звідки це має починатися? Насправді корінь того, ми аналізували, все ж таки створення належного навчання фахівців. Це не тільки фахівців, педагогів корекційних, а в принципі компоненту, хто такі люди з інвалідністю, ну, можна навіть і по нозологіях десь попрацювати. Це медична галузь, це, я не знаю, абсолютно різні галузі, галузі сервіс-послуг, да? Якісь там туристична галузь, все це відноситься до нашого суспільства і соціуму, що ми, з чим ми зіштовхуємося щодня. І однозначно, що від нас залежить, як від громадськості, це стимулювати все ж таки нашу владу, якось все ж таки співпрацювати в такому конструктивному руслі. І як на мене, вихід єдиний для таких дітей – це створення будинків підтриманого проживання і, можливо, ну, такому тісній паралелі – це їх зайнятість. Тобто, якщо це діти такі доволі низькофункціональні, які мають комплексні порушення, це може бути навіть та саме якраз агрономічна галузь, де би вони там в теплиці щось вирощували чи щось руками робили. А все можливо, насправді, в нас дуже велика проблема – в тому, що от за роки, да, от і система, що в нас існувала в Україні, у людей з інвалідністю така була вихована як споживацька, така якась така такий момент, тому що потрібно вчити і самих людей, да, що вони можуть досягати успіхів, що вони в силу своїх можливостей мають працювати, а не очікувати те, що там тільки якась пенсія прийде. От, ну, скажімо, і це єдиний варіант того, як виживати от в нашій країні. Да? І в нас проводився ну, такий проєкт. Я так розумію, що це, якщо людина просто отримує кошти, сидить вдома, це таке депресивне середовище. Де... І, в принципі, людина не бачить альтернативи, вона не вірить в те. По-перше, ще недостатня і доступність. Якщо ми говоримо про людей з порушенням опорно-рухового апарату, все ж таки дуже важливо. Вінниця в нас така, вона трошечки відрізняється, вона все ж таки більш доступна завдяки от Раїсі Васильівні, вважаю, роботи гармонії, да, яка працює з така дуже дружня
нашої організації, яку дуже поважаю, от інших так організацій, да, які працювали в цьому напрямку, але все ж таки, от я вважаю, що Раїса Васильівна все ж таки досягнула того, що є в нас. Але так, це тому, що людина теж не розуміє, що вона може. Це робота, яка зараз проводиться в співпраці з працедавцями і з розумінням їх же ж, що це, ці люди теж, ну, такий ресурс дуже класний, ну, для того, щоб закрити якісь позиції і самому роботодавцю, і самій людині, яка розуміє, що вона може працювати і що вона може заробляти кошти інші, ніж там пенсія, яка дається державі. Давайте підсумуємо щодо роботи вашої організації. Я так розумію, що робота вашої організації від початку побудована на тому, що батьки дітей, які мають таку проблему зі здоров'ям, вони залучаються в процес створення якихось альтернатив розвитку, так? Тобто якихось систем і цілих механізмів навіть, як дитина має навчатися, цей садочок, і спортивне навчання, да, там якісь спортивні секції, і шкільне навчання, і знову ж таки розвиток там і мистецький, і дозвілля, і проведення таборів. Ну, тобто такий загальний розвиток. І це займається цим усім, усім ви, ваша організація і батьки, так? Так, команда у нас батьківська. Команда. Скажіть, будь ласка, що ви можете в скарбничку таку плюсиків для своєї організації от за ці роки внести, які що ви вважаєте досягненнями вже вашої організації? Досягненнями нашої організації все ж таки вважається нашу спеціальну олімпіаду, яка все ж рухається, і діти можуть досягати успіхів в ній. І знаєте, коли ти бачиш очі і посмішки цих дітей, то ти розумієш, що це дуже важливий напрям. Це є, знову ж таки, розвиток інклюзивного середовища, тому що велетенська кількість батьків почали долучатися до нашої організації, і це прекрасно. Ти розумієш, що родини почали відкриватися, і це, знову ж таки, говорить про те, що ось формується воно нове інклюзивне суспільство. Так? Тому от саме розвиток цього інклюзивного середовища вважаю теж нашим компонентом, да, і нашим досягненням. Це також, зокрема, і співпраця з департаментом освіти Вінницької міської ради, тому що у співпраці ми дуже багато речей теж дуже гарних робимо. Зокрема, це і навчання асистентів, вчителів, які було проведено, і супроводжуючих дітей з особливими освітніми потребами. Це, знову ж таки, ті самі ресурсні кімнати. Ми були першопрохідцями, і завдяки тому зараз відкриваються ці ресурсні кімнати і в інших школах, і завдяки підтримки, знову ж таки, і політичній волі це відбувається, слава Богу. Але все ж таки, ну, першопрохідцями були окремі громадські ініціативи, так як ініціатива нашої організації, проєкт нашої організації. Все ж таки, ще одним таким досягненням, я вважаю, що все ж таки дуже багато проведено в плані навчання. Тобто зараз нас приймають як людей, які навчають, і раніше це було сприйняття як просто, ну, когось там, мамочок, можливо, навіть не фахівців. Зараз відношення все ж таки, що давайте ми з вами порадимося, тому що ви є фахівцями. Тобто сприйняття фаховості практиків, навіть якщо це батьки дітей з інвалідністю. Знову ж таки, проведення цих акцій, які вже зараз, вони не були точковими, вони відбуваються щорічно. Це теж, я вважаю, досягненням. І табори так само, тому що насправді це унікально для України проведення саме таких безкоштовних таборів з корекційно-розвиваючих. Такого, мабуть, якщо пошукати, не знайдете. Ось і як це відбувається? Мене питаються, як це відбувається. Насправді люди, ну, виявляють бажання і самі долучаються, об'єднуються. Насправді це як чудо якесь. Тому такі от напрямки, можливо, якщо щось згадати, це з того, що планується, я не знаю, можливо, сказати про плани, про те, що ми хочемо все ж таки працювати з медичним напрямком, тому що це дуже серйозне питання, і найближчим часом у нас планується проведення першого всеукраїнського форуму здоров'я, має відбуватися в кінці квітня, теж будуть закордонні представники, які будуть розповідати про здоровий спосіб життя і про обстеження, які відбуваються в межах спеціальної олімпіади, дуже цікавий захід теж. І знову ж таки, ми маємо робити це системно, і
Ще одним досягненням є те, що все ж таки нас приймають вже як організацію, яка формує державну політику. Тобто ми даємо пропозиції при зміні, які потрібні в нормативно-правові акти, і ми моніторимо це, і коли виявляється дискримінаційна якась норма, подається відповідна пропозиція, яка приймається, і просто дискримінаційна норма не потрапляє вже якби в законодавче поле наше. Тобто так. Ну що, наразі будемо закінчувати. Ще хотілося б привідкрити завісу таємничості щодо, в тебе ж є державна посада, так? От, взагалі, от, вся ця твоя діяльність призвела до того, що ти отримала державну посаду. Ви знаєте, так, насправді я хочу подякувати і згадати пам'ять Раїси Васильівни Панасюк, тому що це людина, яка була для мене таким ментором, наставником, який я довіряла і вірила, яка дуже часто, ну просто коли якісь такі речі були, з невіри, вона казала, ти що? Ну якось так, і це от посмішка, вона давала можливість рухатись далі, ми якось так познайомилися через громадську діяльність, і вона повірила, бачила, скільки ми багато робимо, і коли її призначили урядовою по уважної справи осіб з інвалідністю, вона запропонувала мені йти в команду відділу урядової повноваженої в апараті прем'єр-міністра. Ми, подумавши, зваживши з родиною, тому що насправді це такий був крок серйозний, тому що в мене сім'я залишалась в Вінниці, мені треба було їхати до столиці. Я походилася і отримала так посаду консультанта апарату прем'єр-міністра. І було в мене щастя пропрацювати з Раїсою Васильівною у команді, зробити дуже багато цікавих речей на державному рівні, які, ну, скажімо, створили оці моменти доступності для людей з інвалідністю. Розумію, що дуже багато ще потрібно робити, і в пам'ять про Раїсу Васильівну, якої не стало, на жаль. Вересня для мене це було особисто дуже великою трагедією, але я розумію, що моя відповідальність продовжити ту справу, і ще дуже багато роботи треба зробити, тому що, ну, ситуація зараз ще насправді дуже складна. І все не просто, те, що я говорила і описувала, це дуже класні досягнення, але я розумію, що наскільки це ще мало зроблено насправді, наскільки ще багато потрібно зробити. Маючи такі, ну, загальнодержавну так, інформацію про всю ситуацію так, в Україні, що можете сказати? От в Вінниці розвивається так, оце інклюзивне середовище. Яка ситуація в інших містах? Ви знаєте, дуже щасливо, що дуже багато активних громадських організацій. Так склалося, що вже працюючи в команді урядово повноваженої, я почала знайомитися з іншими областями, з іншими людьми, з іншими регіонами, і бачу, що є багато небайдужих людей. І в Вінниці ж не просто так все склалося теж. Це було теж громадським рухом, і це було, скажімо, ініціативами тих людей, які це особисто стосується, і це було небайдужість, мабуть, певних людей, які знаходилися в владі. Тому що якби не було конструктивної співпраці і не було розуміння того, як це робити, це було б лише якісь там, можливо, скандали і нічого хорошого з того не виходило. Тому щодо того, не можу сказати чи якось критикувати інші регіони. Знаю, що з тим є дуже велика проблема. І була сама, наприклад, і в Чернівцях, і в Тернополі. Навіть взяти Київ, архітектурна доступність страшна, скажімо. Ну, дійсно. Я не буду перечислювати, що насправді нам ще потрібно в Вінниці дуже багато працювати. Але насправді, коли ти йдеш і розумієш, що зараз бачиш і там тротуари, коли людина вийде на візку, вона просто нікуди не зможе потрапити. А ти розумієш, наскільки було пропрацьовано гарно у нашому місті і наскільки зусиль було вкладено. Хоча не дивлячись на те, що і там, і там десь якісь недопрацювання є, але можливо це змінювати. Ну, взагалі, завдячуючи інформаційній роботі Раїси Панасюк, роботі вашої організації, навіть я так пам'ятаю, що навіть журналісти в нас влучали до процесу вимірювання кутуна та пандусів, так, і визначення доступності таких місць, де збираються люди, де можна проводити час, там супермаркетів та інше. Ну, взагалі, оця інформаційна робота, вона через те і важлива робота організації. Скажіть, наскільки добре у вас комунікація відбувається взагалі в поширенні інформації?
Ви знаєте, от певна проблема, можливо, тих таких, хто практично працює, що ти інколи працюєш і забуваєш про те ділитися. А це дуже недобра така тенденція, тому що насправді, коли ти ділишся інформацією тим якимось успішним досвідом, ти дозволяєш комусь іншому взяти той досвід і теж розповсюджувати його в себе. Тому дуже важливо поширення цієї інформації, інформаційне висвітлення якихось заходів, якихось проєктів, тому що ну, це теж важливий компонент побудови того інклюзивного середовища і в формуванні нашого суспільства розуміння того, що відбувається. Тому якби однозначно дякую вам за те, що ви завжди висвітлюєте наші такі заходи, тому що я можу сказати про те, що ну, є теж небайдужі люди, да, і небайдужі журналісти, які бажають висвітлювати, але в більшості я бачу все ж таки якусь таку певну незацікавленість все ж таки в таких соціальних напрямках. Якось ми в Києві працюємо тут. Ну, от я якраз хотіла запитати, в Києві яка ситуація? Дуже складно. Дуже складно, тому що навіть ми проводили дуже серйозне таке дослідження, аналіз політик фінансування інклюзивної освіти в Україні. Там було просто надзвичайне напрацювання по проведених фокус-групах в різних регіонах. І ту проблематику, яка існує, ну, дуже серйозно, чому воно гальмується, певні ці процеси. І в нас була презентація з Раїсою Васильовною, нашою командою, яка проводила це дослідження, того аналітичного документу. І надзвичайно низький був рівень зацікавленості. Там фактично, ну, фактично можна сказати, що на декількох інформаційних порталах просто в інтернеті було висвітлено. Ну, і було висвітлення на урядовому порталі, так як за посадою Раїса Васильовна урядово повноважена. Просто велася трансляція, яка записана була, і можна буде передивитися зараз, добре, що воно є. Але по факту я зрозуміла, що зацікавленість дуже низька, хоча тематика ну, просто надзвичайно цікава, і причому вона пов'язана дійсно з тим, що зараз ці процеси відбуваються, і дуже багато скандалів. Тобто це загальнодоступна на сьогодні інформація, вона не поширена. І ви розумієте, от саме цікавіше, що дійсно це ж ну, це аналітика, це досвід, який ну, дуже важливий. Я розумію, що, наприклад, якби там був скандал в школі, де там хтось когось побив, чи, наприклад, там на дитину все звалили, що вона винувата, що воно там щось там не виходить. Насправді з цим теж зіштовхуєшся. Діти ні в чому не винуваті. Діти потребують певної підтримки, і за цією підтримки вони будуть успішними і нормально включеними в цей соціум. То тоді це б зацікавило, мабуть, більшу кількість. Тому саме дійсно висвітлення дуже важливо позитивних якихось таких прикладів, які ну, важливі дійсно для того, щоб це було поширено. Дякую. Дякую.